Всім привіт! Рада, що сьогодні в цю п'ятницю ви обрали бути тут і поговорити про комунікацію, про культуру комунікації під час війни. Одразу трохи розкажу про себе і розкажу нашу адженду. У нас з вами насправді не так багато часу, але хотілося б їх з максимальною користю використати, щоб ви пішли звідси наповненими чи з хорошим настроєм. Цього також вже зараз достатньо. Власне, трохи про мене. Я в комунікаціях... Трохи видно? Я в комунікаціях 15 плюс років працювала із агенціями. Багато часу присвятила тому, що працювала з музичною індустрією, шоу-бізнесом. Спочатку повномасштабного вторгнення життя трохи змінилось, не трохи. От, в мене є і свій бренд світловідбивних аксесуарів, так вийшло історично. І останній рік я прицільно досліджую культуру комунікації в українському суспільстві. Я частина волонтерської спільноти психолога Антона Семенова «Як ти, брате», де досліджується культура, не культура, а саме комунікація під час війни з цивільними, з військовими, між цивільними і військовими. Дуже велика кількість посібників і роботи проводиться саме дослідницькою. І я себе позиціоную, і я тут зараз також як дослідниця. Тобто я не прийшла вам, я вам розкажу, як вам треба. І як нам треба, бо ми всі розуміємо, що часи такі, що мало хто знає, як треба, але треба досліджувати і ділитись досвідом, і я дуже сподіваюся, що у нас з вами сьогодні це вийде. От, власне, про адженду. Що у нас буде? По-перше, ми поговоримо, що змінилось в комунікації, в культурі комунікації з 2022 року. Я зачеплю декілька аспектів. Я зачеплю і зовнішню комунікацію, про яку тут багато хто знає, я думаю, багато що, і внутрішню комунікацію між людьми. Потім ми поговоримо, що нам каже соціологія, тому що були певні дослідження там рік тому, і те, що я наразі, я думаю, що вони також кардинально відрізняються, але соціологію на неї хоча б можна спиратися, а не тільки на власний досвід. Ми поговоримо про гучні кейси. Я обрала три, але я думаю, що, можливо, хтось з вас також захоче поділитись чи своїм, чи тим, що болить. І ми з вами поговоримо. І поговоримо про негатив. Про хейт, негатив, що з ним робити, як з цим жити і ну, як це пережити насправді. І, власне, ваші кейси обговорення. Ну що ж, почнемо. Що змінилось в комунікації, в культурі комунікації? Я одразу скажу, що я попрошу, якщо ви захочете, вашої залученості. Тобто в мене є там певні пункти, і ви можете виказувати своє вдоволення чи невдоволення. Наприклад, в мене там буде перший пункт, що змінилось, довіра там. Її стало більше-менше. І якщо ви зі мною згодні, ви там дайте мені знак, кивніть. Якщо ні, такі, ну, щоб я розуміла також, оскільки я дослідниця, мені цікаво також зафіксувати цю історію. От. Так, так. Настя, а презентацію ви нам, ну, поділитесь потім? Ага, поділюся. Так, я поділюсь, але насправді головне, що буде, це просто мейлстоуни, по яким головне, за якими це наше спілкування живе. Так. Якщо треба, це взагалі без проблем. Так, свої питання, будь ласка, також фіксуйте, залишайте, постараємось все обговорити. І в мене є два запитання, які були в реєстраційній формі. Ми також їх обговоримо. Тобто, якщо є люди, які їх ставили, ми це зробимо обов'язково. Навіть якщо цих людей нема, ми тут там все одно запитання лишилися. Отже, поїхали. Ми знайдемо, ми відповімо на всі запитання, тому що моя одна з місій – це просувати культуру комунікації. Я трохи в цьому, ну, така, ну, трохи, ну, привіт. От, тому я знайду цю людину і я їй розкажу обов'язково. Ну, що ж змінилось насправді? Тут видно, бо цей мем, так? Ну, тільки, воно щось пропадає в області. Ну, на секунду мігає, нічого страшного. Ви як повертаєтесь, воно повертаємо. О, там где-то, що так, где-то... Тобто є в мене певна ще сила якась технічна, так? Ну, власне, цей мем про стан, в якому живе багато хто з комунікаційників, це баланс між війною, обстрілами, вигораннями і новими контекстами, новими контекстами у множині обов'язково, і небажання кататись на шакалячих експресах.
Це чисто твіттерський навіть. Ну, я старалась. От, і комунікаційник, який балансує між цим всім, і взагалі, наскільки мені відомо, що комунікаційники, піарники — це одна з професій, яка супер вигорає, ну, якої дійсно дуже велика кількість навантажень. Бо будь-яка інша професія може собі дозволити не читати новини вранці. А кожен з нас, я думаю, що не може собі дозволити такого. Ну, я випаду, я не буду читати новини тиждень. Ну, я не думаю, що це можливо. Тому просто шана і уклін, тому що це дійсно дуже стресова історія. Історія. Новини тебе знайдуть. Вони їх знайдуть, можеш так. Можеш не читати, вони тебе знайдуть. Так, це обов'язково. І, власне, що змінилось? Моя улюблена частина – довіра. Не те, щоб її було багато в українському суспільстві до повномасштабного вторгнення, але вона стає ще більш вирішальним чинником. Чим це зумовлено? Насправді є дослідження Ерін Мейер, яка написала книгу про міжкультурну комунікацію, і вона там розділяє декілька особливостей, за якими культури можна взагалі міряти. І один з цих чинників – це довіра. Наприклад, англосаксонська культура в США – там високий рівень довіри в суспільстві один до одного. В Україні ще до 2014 року рівень довіри в суспільстві був низький, тому що історично так склалось, багато воїн, багато чужих, треба зрозуміти, хто свій, хто чужий. Ну от ми маємо низький рівень довіри. Коли я рік тому перечитала цю книгу і побачила про те, що ну все, в нас нема довіри в суспільстві, і це все насправді дуже... дуже сумно, тому що відсутність довіри, вона спричиняє і кумівство, і корупцію, і як з цим жити, то мене трохи, якщо чесно, я така думаю, ну все, ну нема довіри, як же ж з цим працювати, дуже стало сумно. Але я знайшла нові дослідження, я намагаюся знайти якісь позитивні, оптимістичні. Можна коментарі? Мені кажется, що просто Настя, Можно, давай. Настя, ты сказала, что связано вот это отсутствие доверия с тем, что были войны там постоянно. Мне кажется, тут чуть-чуть другое. Отсутствие доверия – это базовый навык для выживания в советском обществе. Культура сексотов была настолько распространена, что нельзя было никому, даже родственнику, по сути, там сказать что-то там не соответствующее линии партии. И вот это вот... базовый навык выживания и продвижения там, скажем, по службе — это вот умение держать язык за зубами и никогда не говорить свое мнение. От, до речі, дуже дякую за цей коментар. Це одна з причин, чому я, наприклад, не дуже люблю в комунікації узагальнення. Так, от бачите, ми взяли, наприклад, одну частину. Ерін Мейер каже, що от все довіра, якщо отак було, то тільки так. З іншої сторони, можна подивитись отак. Має місце бути, можливо. Єдине, що давайте, я думаю, що якщо можна, коментарі лишимо на потім, щоб ми рухались поступово, а потім ми прям обговоримо. От, по довірі, можете кивнути чи не кивнути? Ну, типу, як вам здається, це важливий чинник наразі з початку повномасштабної війни в українському суспільстві? То я записала. Якщо ви не проти, я буду просто фіксувати, тому що це також важливо. Ви сумніваєтеся, я зрозумію. Це нормально. Власне, соціологічна група «Рейтинг» на запит USAID провела велике там дослідження на тему соціального капіталу. Соціальний капітал – це потенціал взаємної довіри і взаємодопомоги. І вони помітили, це було вже під час повномасштабного вторгнення, що в українському суспільстві взагалі спостерігається позитивний радіус довіри. Це просто, щоб трохи дати і собі, і вам надії на те, що з довірою не все так погано, є позитивний радіус, ми в ньому рухаємось. Але цікаве спостереження, що найстарші – найбільш відкриті, а молодь навпаки закрита. І це не тільки українська тенденція, це українська всесвітня. З чим це пов'язано, не знаю. Це дуже цікава історія, тому що, здавалось би, молодь має більш глобальний світ, так, і може довіряти більше, здавалось би. Але маємо такі показники, з ними складно сперечатись. Але вони дають надію і дають можливість також подивитись, якщо у вас є, наприклад, ваші цільові аудиторії, якісь групи молоді, також подумати, як з ними взаємодіяти.
Ну, і також проговоримо про міжособистісну комунікацію. Також отут же довіра важливий чинник, з цим я не можу сперечатись точно. Тому що довіра між людьми – це важливо, якщо навіть подивитись, кого ми наймаємо як підрядників, до кого ми звертаємось як до спеціалістів. Це люди, з якими, яким ми довіряємо, за якимись чинниками. Так відбувається часто. Інколи навіть я спостерігаю тенденцію, що наймають людину менш кваліфіковану, але ту, якій довіряють, ніж більш кваліфіковано, але ну, вона не знайома. У нас нема спільних знайомих. Тобто, і от тут вже я бачу людей, які кивали, тому що ну, це дійсно частина нашої особливості, нашої культури. От, йдемо далі. Визначеність в комунікації. Це цікава історія, яку я особисто для себе відкрила під час своєї участі в спільноті «Як ти, брате?». Коли ми готували велику кількість матеріалів, то ми помітили таку історію, що раніше аудиторію треба було дивувати. Тобто прийти одразу, там, дати якийсь жарт, дуже здивувати, викликати яскраві емоції. На противагу ним зараз приходить історія в тому, що треба дати людям визначеність. Ну, на прикладі навіть сьогоднішньої лекції. Я могла б на початку не розказати вам адженду, а розказати якусь історію, від якої б всі ахнули, здивувались. І раніше я так робила. Наразі я обираю інший спосіб взаємодії, мені треба дати людям. Ви ж мем показали. А? Кажу, ви ж мем показали. Мем після. Бо це частина моєї ДНК. От, але це важливо. Ну, мем, я не думаю, що він дуже сильно вас здивував, якщо чесно, якщо можна когось здивувати мемом, мені це подобається. Але насправді визначеність є дуже важливим чинником, з яким варто, власне, рахуватися. Прозорість в комунікації. Якщо раніше цьому можна було приділяти невелику частину своєї уваги, то наразі це супер важливо. Тобто, все, що можна проговорити в зовнішній комунікації, варто проговорити. Все, що варто проговорити в міжособистісній комунікації, хто, кому, коли. Ну, тобто максимально деталізувати всі домовленості. Це є частина, важлива частина нової норми, тому що вона дає, знову ж таки, і довіру, вона дає людині безпеку. А оскільки багато хто з нас зараз все ж таки, хочемо цього чи ні, є в небезпеці, почувається в небезпеці, оця прозорість, вона викликає довіру. Тут контекст. Це от як той єнот, який, власне, балансував між шакалячими експресами і контекстами. Я не знаю, чи пам'ятаєте ви фразу, яку казали раніше, контент-король. От я просто її дуже багато чула. От усюди був контент. Я придумала іншу на противагу. Тепер контекст король. Ну, тому що, не знаючи контексту того, що відбувається, і навіть я би поправила контексти королів. Тому що наразі ми існуємо не в одному контексті, ми існуємо в багатьох. Це також важливо. І визнання. Тут більше про міжособистісну комунікацію. В кінці 23-го року я була на конференції HR-ів, і вони проводили дуже велике опитування серед молоді, хто за якими чинниками обирає собі роботу. Причому це важливо, що було опитування не тільки там великим міста, а було опитування серед прифронтових міст. І здавалось би, що люди, напевно, оберуть, що на перша мотивація – це гроші. Здивування було в тому, що більшість молодих спеціалістів обрали визнання. Вони хотіли йти працювати в маркетинг, тому що вони думали, що в маркетингу вони отримують визнання. Засновуючись на цих висновках, можна зрозуміти, що визнання кожної окремої людини, як важливо, якщо ви з нею взаємодіяти, ну, це супер важливо. Як це можна показувати в комунікаціях зовнішніх? Ну, я думаю, що тут можна розкрутити дуже велику. В залежності від вашої аудиторії, тут можна багато про що говорити.
Ну і власне запит надії. Це те, що спостерігається наразі в шакалячих експресах. Якщо ми дивимося, що відбувається, дуже часто люди кажуть, ну от ви зробили щось, як нам не подобається, не так, зробіть інакше. Тобто просто комунікації словами недостатньо. І якщо це і було до 22-го року, то наразі це просто набуває якихось шалених наслідків, і ми про це поговоримо далі в розділі «Де є фейс». Що? Ну, адже про наші цінності говорять наші не слова, а наші дії. І насправді ця фраза, вона, як на мене, є дуже важливою в вибудованні будь-якої комунікації. Тому що часто спостерігається, що комунікаційна команда дуже багато хоче зробити хорошого, а з іншої сторони там внутрішні є проблеми. І коли нема цієї злагодженості, на жаль, як на мене, інлайн гарної комунікації дуже складно досягнути, хоча я впевнена, що і нещирих комунікацій і таких не дуже також вистачає, але краще, щоб воно все було логічно і чесно. От. Якщо ми будемо говорити про міжособистісну комунікацію під час війни, то є пул безпечних тем і є пул небезпечних тем. Просто для смолтоку, особливо, я зробила скрін спеціально, як спілкуватися саме з військовими, тому що я думаю, що ну, це важливо цю тему проговорити. І серед безпечних тем у нас їжа, у нас улюбленці, поточний побут і шеврон військового. Ми можемо насправді, якщо говоримо не з військовою людиною, але нам все одно треба знайти безпечну тему, то задіяти ці три – їжа, улюбленці, поточний побут, і вони працюють. Ці теми є безпечні. Щодо чутливих тем. Раніше в цьому квадратику був список безпечних тем, чутливих тем, перепрошую. А оскільки дослідження проводяться регулярно, то вони допрацьовуються. І, як ми бачимо, чутливими темами стали всі інші. Тобто не лишилось тем, які не є чутливими. Ну, тобто раніше тут було, я вам скажу, була політика, була війна, здається, була родина. Ну, тобто це були, вони були ще ну, типу, чутливими, а зараз просто всі інші. От, я не знаю, що буде далі, тому що завжди дослідження вони дороблюються, перероблюються, і завжди щось. Я не знаю, можливо, вже і улюбленці стануть чутливою темою. Подивимось. Але основа в тому, що постійно все змінюється. І ми маємо просто тримати руку на пульсі і постійно робити ці дослідження і не зупинятися. Ну і власне про дослідження я не можу обійти цю історію, тому що. Маємо спиратись на якісь дані, вони, на щастя, є. Навіть під час Великої війни проводяться величезні соціологічні дослідження. І, власне, що каже нам соціологія? Трохи нудотини, але вона важлива, а потім ми будемо обговорювати і негатив, і кейси, і все те, що болить і викликає емоції. Але я вважаю, що ми маємо поговорити про соціологію. Дослідження «Градус» зробили травні, в липні, тобто трохи більше року. Тому дослідження про червоні лінії в комунікації брендів під час війни. Що цікаво, вони зробили одну частину з споживачами, а іншу частину з маркетологами. І от тут цікаво дивитись, як взагалі змінюється логіка. Зараз побачите, як змінюється логіка того, як сприймають люди в залежності від їхньої ролі. Я вам все зачитаю, все буде нормально. Наскільки доречними у рекламі є такі теми? Згадування, зображення сім'ї. Споживачі, респонденти вважають, 80% вважають, що це доречно, нормально. Маркетологи вважають про сім'ю 89%. Про волонтерство, наскільки це доречно? Це також, я хочу нагадати, це рік тому. Тобто пройшов рік, все може змінитись кардинально, але це важливо. Згадування волонтерства. 84% респонденти вважають, що це доречно, а 93% маркетологи вважають, звісно, трохи більше, що волонтерство – це добре.
Згадування благодійності. Респонденти вважають, 78% вважають, що це доречно. 93% маркетологи вважають, що це доречно. Згадування Збройних сил України. Тільки 67% респондентів вважають, що це доречно. 40% маркетологів вважають, що це доречно. Гумор і жарти. До речі, я чула дуже багато історій про те, що українцям треба завжди сміятись, нам треба гумор, в будь-якій комунікації треба фігачити гумор. Це класна ідея, мені також подобається і гумор, і меми, але статистика рік тому нам каже, що доречними у комунікації гумор і жарти респонденти вважають тільки 58%. Маркетологи вважають 61%, звісно, більше. Ну, бо меми – це добре. І... З точки зору покупки це так само, 58-61 маркетологи. Ну, якщо так дивитись, то так. Згадування зображення святкування, найтака сумнівніша тема, то це респонденти 54%, і ми говоримо 54%, і маркетологи бояться 27%. Це нормально? От. Насправді, що ви думаєте, як ви думаєте, чи змінилась взагалі ця історія за рік? Кардинально. Це про те, що насправді, ну, типу, я коли побачила це дослідження, я подумала, господи, наскільки динамічному світі ми живемо. Ну, тобто люди витратили, не знаю скільки, 3 місяці точно свого часу на це дослідження, випускають його, а умовно за місяць воно вже нікому не треба. І ми з вами сидимо і такі, ну, клас, дякуємо вам за вашу роботу. І насправді це дуже великий показник, на який також можна збиратись. Я спеціально, забігаючи наперед, в своєму каналі «Культура комунікації» вирішила провести своє міні-дослідження і поставила людям такі самі питання, і ми подивимось далі, що вони відповіли. Вони маркетологи чи споживачі? До речі, там я про це обов'язково скажу, цікава аудиторія, цікава аудиторія. Вона не є репрезентативна, це скоріш по фану, знаєте, щоб зрозуміти, наскільки цікаво. Різниця відбувається. Якщо поговорити про жарти, я зачепилася за жарти, тому що, як я вже сказала, дуже побутує думка про те, що жартами можна врятувати будь-яку комунікацію. Це було б дуже класно, але навіть рік тому, в принципі, люди реагували позитивно і вважали, що жарти і святкування – це цікаво, це там десь захоплююче. Але саме негативних емоцій в них це не викликало, і це вже насправді добре. І якщо ми говоримо про маркетологів, то також гумор, жарти було обережно 61-64%. Якщо говорити про святкування, ну, це я повторююсь, також важливо проговорити про гумор. Ну, і, власне, про дослідження, про яке я забігала наперед. Я спитала декілька днів тому, як аудиторія, гарне запитання було. Аудиторія каналу – це переважно L&D, це комунікаційники, це employer-бренд-менеджери, переважно Київ. Ну, тобто, щоб розуміти також, з ким ми говоримо. Дуже багато саме комунікаційників, як вони реагують на зображення згадування сім'ї. 28% позитивно, 55% нейтрально, 10% суперечливо, 6% негативно. Негативно, 6% також є. Я вирішила розкрити цю історію. Про волонтерство. 51% позитивно сприймає волонтерство, 22% нейтрально, 24% суперечливо і 2% негативно. ЗСУ. Як люди реагують на згадки ЗСУ від брендів? 41% позитивно, 14% нейтрально, 39% суперечливо, 4% негативно. Тут я зачепилась також за цю історію і зробила додаткове опитування, і я вам його згодом покажу. Тому що хотілося зрозуміти, чому суперечливо. Там був коментарі від людей, їм було цікаво, чому люди реагують на ЗСУ суперечливо. Ну, власне, про це.
Гумор, жарти, 82% аудиторії цього каналу вважає, що це супер, 15% нейтрально. Коротше, на гумор і жарти негативно в мене не реагує ніхто. Це не є репрезентативно, але також взагалі якийсь та показник. Благодійність 56% позитивно, 23% нейтрально, 19% суперечливо і 1% негативно. Святкування 34% позитивно, 45% нейтрально, 14% суперечливо і 5% негативно. Тобто когось все ж таки святкування у нас чіпляє. І, власне, коли я отримала коментарі, люди писали цікаво, чому багато суперечливо, і почались розмови на цю тему, чому взагалі може бути суперечливо транслювати підтримку ЗСУ. І 28, я запитала, як ви реагуєте на згадки про ЗСУ від брендів в комунікації? 6% завжди позитивно, 12% переважно позитивно, 5% нейтрально, 28% суперечливо, коли бачу в цьому маніпуляцію, 8% суперечливо, коли не вірю в 6, 12% негативно, коли бачать маніпуляцію, і 5% негативно, коли не вірять в щирість компанії. І по-різному дуже залежить від контексту. Але що ми можемо спостерігати? Що люди стають більш чутливими до маніпуляцій. До маніпуляцій не тільки міжособистісних, а й маніпуляцій, якими намагаються користуватись бренди для того, щоб залучати людей до певних дій. Це важливо також проговорити, що аудиторія цього каналу, вона суперсвідома, і це люди, які там дивляться, читають, як не стати овочем, знають Оксану Мороз. Тобто це люди, які дуже сильно багато уваги приділяють інформаційній гігієні. Тому, можливо, для них маніпуляція це важливо, але це також можливо поговорити. І новий важливий, мій один з улюблених фокусів культури комунікації наразі – це безбар'єрність. І тут також можу заснуватись на... Я спитала у людей вже давно, чи стикались вони з поняттям безбар'єрної мови. І тільки 11% сказали, що вони знають і що вони в темі. У мене питання до вас. Кивніть мені, якщо ви стикались і трохи досліджували тему безбар'єрної мови. Трохи. Що? А що ви маєте на увазі під безбар'єрною мовою? Це добре, можливо, ми з цим стикалися, але в іншому формулюванні. Ага. Безбар'єрна мова – це мова, яка передбачає рівність усіх людей в суспільстві. Це правильне називання людей, наприклад, з ЛГБТІК-плюс спільноти, людей з інвалідністю, з різних соціальних груп. Це, власне, про толерантну мову, якщо так от грубо сказати. Це мова толерантності. Вживання фемінітивів відноситься так, до безбар'єрних? Так, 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 так. Це туди ж. І це один з великих трендів і всесвітніх, але до нас, до українського суспільства, на жаль, він прийшов саме через те, що повномасштабна війна призвела до того, що стало багато досить людей з інвалідністю, і почали нарешті і бренди, і просто люди до цього звертати на це увагу. І ми, власне, зараз трохи поговоримо. Це прям, власне, безбар'єрна мова. Це мова, де відсутні слова і фрази, які демонструють упереджене ставлення до певних груп населення. Незалежно від раси, національності і стану здоров'я. Головний її принцип – це поважати гідність людини. І головний принцип взагалі цієї безбар'єрної мови – там є один такий от прям дуже простий прикольчик. Вивчивши який, стає дуже легко взаємодіяти з людьми, наприклад, з інвалідністю. Цей прикольчик звучить так, що на першому місці ми говоримо про людину, а потім ми говоримо про її риси. І от знаючи просто це єдине правило, вже можна позбутися дуже великої кількості потенційно неприємних ситуацій. Тому що досі багато людей кажуть на людину з інвалідністю інвалід, чи там на людину, наприклад, з синдромом Дауна Даун, так, на жаль, досі відбувається і кажуть. А насправді дуже просто. А чому це правильно? Ну, тобто є насправді дуже просте обґрунтування.
кожна людина — це не тільки одна ознака. Ну, це прям, це як сказати дійсно про там одну людину, от вона характеризується тільки цим. Ну, це не так. Це людина, у якої є оця ознака. І знаючи і пам'ятаючи, тримаючи це в голові, вже набагато легше вибудовувати цю комунікацію. Це те, про що я говорила тільки що. І коли ми говоримо, наприклад, інвалід, ми дійсно знеособлюємо людину. А це не окей в будь-якій культурі комунікації, в будь-якому суспільстві прогресивному. Тому я сподіваюся, що тому варто приділити увагу і вчитись кожному з нас. Я також вчусь, ну, тобто я просто приділяю цьому увагу, тому що досліджую, але багато дуже фраз, особливо якщо це там стосується нових явищ, там, коли, там, наприклад, ЛГБТ плюс спільнота, там дуже велика кількість, там такий спектр у історії, що це треба просто вивчати, тому що так працює суспільство, і це нормально. І тому є такі групи, як люди з інвалідністю, є такі групи, як люди з порушеннями, захворюваннями, розладами. До речі, з хворобами такими, як онко, також важливо подивитись, як говорити з людиною. І є довідник безбар'єрності, він доступний, безкоштовний. Просто довідник безбар'єрності, це буде в презентації, я можу навіть його лінком відправити. Там є словник, і дуже зручно перед тим, щоб не сказати якусь, чи написати, не дай Боже, в прес-релізі, щоб не сказати, чи не написати від компанії якусь неправильне формулювання, можна звіритись з довідником безбар'єрності, він супер класно і просто пояснює не тільки як правильно, а чому так правильно. І це дуже сильно змінює майндсети одразу. А, ну то логічно, так, на першому місці людина, ну, типу, кожна людина багато ознак. І це насправді навіть з людьми там супер якихось традиційних цінностей через довідник безбар'єрності можна працювати. Перевірено на родині. От. І, власне, тут я рекламую довідник безбар'єрності, тому що формування інклюзивного суспільства – це насправді відповідальність кожного. Ну, типу, тут жоден довідник безбар'єрності, ну, можна його написати, але тут… І, власне, я тут скористаюсь, оскільки це одна з моїх цінностей, я тут скористаюсь можливістю. Тут комунікаційники різних компаній, і ви можете просувати ці цінності в своїй компанії, запрошувати спеціалістів, які читають дуже класні тренінги про безбар'єрну мову, і це супер важливо. Тепер будемо говорити на мові комунікації. Чому це важливо? Хтось бачив шоу «Від Вал Ніг» з Олександром Тереном? Супер. Олександр Терен – це ветеран війни російсько-української, наступний холостяк. От. І там був прекрасний, дуже показовий епізод, де він з Монатіком, здається, в Луцьку, прийшли в львівську майстерню шоколаду перевіряти на безбар'єрність. В чому історія? Олександр Терен, він на кріслі колісному з кимось з інфлюенсерів, публічних людей, досліджує на доступність українські міста. І вони прийшли в львівську майстерню шоколаду, щоб подивитись, чи там можна нормально туди зайти, чи можна скористатися збиральнею і отримати послуги. Що було далі? Я зараз покажу вам відео. Зараз. Мені треба, певно. Бачите, так, треба трохи допомоги. Супер, я багато часу не займу. Мене звати Олександр Будько, я займаюся громадською активністю і досліджую наші українські міста на доступність. І ось ми зараз в місті Луцьку і зайшли до вас в майстерню шоколаду. От, ну, зайшли, скажу чесно, зі складністю. По суті, хочу, щоб ви за 8 років зробили людям доступ до свого закладу, який ви 8 років тому підкладали ще фанерку для заїзду, щоб ви зробили людям доступ. Я зробила доступ людям доступно. Я оплачую податки. Так, я щось прощаюся. Ми ж не про податки. Я вибачаюсь, бо мені втрачають час. То ви втрачаєте час на людей з інвалідністю чи на себе? Я втрачаю час і на вас, і на себе.
Я вас почув. Люди обслужені, людей все добре. Ну, все добре в тих людей, у котрих є ноги, котрі можуть зайти самі на заклад, а не ті, які пересуваються на кріслі колісному або на протезах. Є питання не до мене, а це архітектурна споруда, яка відповідає, має відповідати стандартам, розумієте, на всю хочу. А якщо хтось інвалід колоняцькою хоче заїхати, я виношу трап і люди заїжджають. Ну, я прийшов, трапа ніякого не було, бо я на кріслі і мені нічого не зайшло. Якщо до мене звернулися, якщо кількою думати, до мене зараз винесли трап, і люди приїхали. Ну, я запитав, чи я можу якось... Доброго дня, я казати швидко і... А, це початок. Я в роумінгу казати швидко і по суті. Каже керівниця закладу «Львівська майстерня шоколаду» в Луцьку. Це франчайзінг, але давайте ваші ставки. Що відбулося далі, після того, як Олександр Терен, майбутній холостяк, виклав цей шматок з манатіком в себе на сторінці? Ну просто типу. Там пекло в коментарях почалося. Пекло. Шакалі чи шакалістки? Наш вихід. Ну і вони вийшли. І що робить далі Львівська майстерня шоколаду? Звісно, вибачається, звісно, несе збитки. І що ми маємо? Перший факап. Відсутність базової. Задоволення базової потреби, так, ну тобто дія, ну відсутність дії, йому не допомогли заїхати, зайти, перепрошую, бачите, я ще вчусь, зайти правильно казати. От, але комунікація головної людини, ну тут прям в мене дуже велика кількість питань. Коли їй дали телефон, тобто це дала їй там дівчина-офіціант. Тобто вона, певно, якимось чином не змогла донести цій керуючій, з ким вона буде говорити, що це під запис, певно. Ну це мої такі... От, тобто... Ну вони роблять шоу, вони роблять шоу. Тобто я не в цій темі шоу-бізнесу абсолютно, я зовсім в іншій, тому для мене ця людина не знайома. Це так прекрасно. І це показник. Тобто якщо ми не знаємо людину, то вона для нас не є цінною, ну виходить. От і отут варто задуматись, тому що якщо ми переживаємо за комунікацію, внутрішню комунікацію свого бізнесу, кожна розмова може бути записана і кожна людина може не бути цінною. Треба зрозуміти контекст, правильно ви сказали. Ну тут контекст в чому полягає? В них не було, там не знаю, відповідальної людини, яка б могла відповісти на запитання. Ну я просто не можу зрозуміти, чому він говорить зараз з власницею бізнесу напряму. Тобто я можу зрозуміти реакцію власниці бізнесу, тому що це може бути якось неправильно поставлене спілкування і так далі. Я можу зрозуміти і реакцію, чому саме їй вже телефонують, звідки вони номер взяли. От це мені цікаво зрозуміти, і чому до неї дійшло це. От. Ну тобто я думаю, що ну вона цими питаннями не мала би займатися ну на такому рівні. Тобто це як дійсно відповідальна людина мала би ну, потушити, скажімо так, цей. Ну я думаю, що в неї немає піар-менеджера. Та ні, адміністратор просто. Адміністратор сказав. Давай розтримаємо. У нас, наприклад, багато власників бізнесу, у нас прийшли люди там, да, ще з 90-х, які мали там певні інвестиції, десь вкладають, перекладають постійно. І візьмемо одночасно ті ж самі органи влади, які працюють, наприклад, люди плюс там 50 років інколи. От, і вони всі до теми комунікації, як такої, підходять зі свого взагалі боку. У них немає усвідомлення, як типу, що таке цінність взагалі, що таке людина. Як цінність? Альо, ви що? Ну, типу, в смислі, я тут главний. Це не об'єкт. Розумієте? От. І тому от є така проблема пояснити ці, ну, тут навіть більше тема не про те, що вони, да, там, вони неправильно щось роблять, спілкуються і так далі, а про те, що ми за стільки років в комунікаціях так і не змогли цим людям, на жаль, нічого зробити. Вони лишаються там, де вони були 30 років тому. Це дуже слушна історія, і от тут мені здається, що тільки бізнес-показники можуть показати, от, ну, умовно, такий кейс, позбирати кейси і показати, ну от ви не хочете змінювати, але Шакалячий експрес також не буде, він не буде більш лагідним, він, ну, туди не запригнуть коргі замість шакалів. Там, ну, тобто, і от мені здається, що якщо ми говоримо про людей,
такої закалки, то тут тільки бізнес показниками, тільки ну ви можете втратити гроші. Тому що насправді це те, з чим я стикаюся як людина, яка намагається просувати культуру комунікації. Я стикаюся з підприємцями, які кажуть, ну ти класно, там дуже розумно це пишеш. Ні, ну це коли ми про бізнес говоримо, ми можемо поливати бізнес показниками, доходами, втратами і так далі, навіть от такою популярністю в мережах. А якщо ми говоримо про органи державної влади, тут взагалі інше питання. Тому що ще й враховуючи той брак кадрів, який нині є в українському політикуму і кризовий сфера, так їм взагалі пофіг, які там у нього показники. Я тут. Тут питання може бути репутаційне. Тут ну, це я фантазую, тому що в мене немає. Якщо б мене були відповіді на ці запитання, можливо, вже була б якась не, партія культури комунікації. Треба якось зібратися з цим комунікаційниками, розробити для них такий план та істреблення цієї думки про те, що комунікації це дуже мало можливо. Для чоловіка важливо, що думати вони про це цьому начальник, якщо вже тут. Ну, аж а електорат, ну тобто. А он ні, ну якщо ми говоримо, ну так. Він не виборний дух. А касательно красных директоров, это такой термин, который обозначает людей, которые ну, первичное накопление капитала произошло довольно давно. Так у них тоже ничего не поменяется. Они не могут измениться, у них ценности не изменятся. Максимум, что они сделают, это достанут с одного кошелька кэш и наймут толкового человека, ну ты там порешай. Ты там порешай, чтобы имидж был лоб. То есть наймут ты толкового пиарщика. Проблема немного глубже. Проблема в том, что для части общества ничего не изменилось. Они, они не видят ценность в людях, они ее никогда не будут видеть. Они эти установки заберут с собой в могилу. Ну, насправді, можливо, дійсно, от, можливо, і не варто нічого робити. Ну, тобто, це просто, ну, типу, є різні люди. Ну, це насправді також про свободу людям бути різним. От є люди, які не вважають інших людей об'єктами, функціями і не ставляться до них з повагою. Ну, вони мають місце бути. Ну, і все. От, наша задача зробити так умовно, що якщо наш бізнес чи наша там компанія, ми хочемо бути більш зеленими, то ми маємо обирати інші методи взаємодії і доносити цінність комунікації. А для людини, яка вже сумнівається, до неї вже трохи легше. Бо в мене були з червоними дуже цікаві такі дискусії. Ну як дискусії, це скоріше там скандали, тому що там інша мова комунікації. Це там тільки через матюки можна говорити, на жаль. От. І я зрозуміла, що ну, воно не треба. Тому що так працює, так працювали, там інші дійсно цінності. А цінності ти, в принципі, і не нав'яжеш іншим людям. Тому, але я дуже рада, що... Ну, потрібно говорити зрозумілою для людей мовою, розумієте? Ну, тобто так. Треба було так само на матюки перейти. Так, ви не переживайте, ви тут не переймайтесь, все було. Кожна цільової аудиторії свій меседж. Там були меседжі хороші, ну, але... От. І насправді... І я хотіла поговорити. Знаєте, так. Насправді мені цей приклад, який ви показали, ну він дійсно дуже дискусійний, тому що знову ж таки ми почали говорити про довіру з самого початку, і досить часто такі подібні кейси вони використовуються не для того, щоб навести порядок, скажімо так, а щоб шантажувати, розумієте, в тому числі і бізнес може шантажувати за рахунок таких історій. Тому тут потрібно дійсно враховувати контекст, в якому. Дізнатися контекст, якому було записано, який фрагмент потрапив, от, проаналізувати дійсно, ну і дати вмотивовану відповідь на те, коли воно випало. Ну, це якби такий загальна думка про це. Дуже дякую. А можете, будь ласка, підказати, що ви маєте на увазі, коли ви говорите спеціально робиться, щоб там спровокувати, я правильно зрозумів? Я не скажу, що це може бути. Це, скажімо, можуть такі історії. Я не говорю саме про це, я говорю про подібні історії, де це, наприклад, можуть говорити.
відбуватися подібні історії, коли ми маємо там з конкурентами в бізнесі. Ну, наприклад, я от враховуючи, очевидно, якась хвиля хейту, яка піднялася в соцмережах на реакцію от, на цю історію, я думаю, що на певний період часу ну, от, там, цей заклад почав втрачати чомусь, або там, ну, на певний період часу. І цим могли там скористатися там, конкуренти по бізнесу, в тому числі, як там, з приводу орендних міркувань, розумієте, поставок і всього іншого. Я думаю, що такі це проект. Я перепрошую, просто не знаю. Це якась програма, YouTube шоу. Так. Але ж його роблять сценарист. Так. Я, це наприклад, багато років працювала в цій сфері журналістом, телевізійником. І ми писали подібні програми, і це не робиться отак, ну, спонтанно. Це заготовлені зазвичай речі, які там прописуються, ну, грубо кажучи, по сценарію. Слушна тому історія. Тут теж, тому я й погодилась з колегою на рахунок такого маніпуляції моменту. Я не знаю, я не скажу, що ну, так, та, я ну, не можу спрашувати. Ми ж можемо, ну, це навпаки, але, це дуже так. Цікаво подивитись з різних сторін. Дякую. Так, якщо так. Можна, я ще доповню, бо в мене до цього кейсу продовження, власне, є декілька питань. По-перше, в мене є питання, чи у нас є з точки зору законодавства якісь вимоги щодо безбар'єрності. Я не знаю, це теж питання, те питання, яке у мене одразу виникло в голові. Бо можливості, власне, це вона на законодавчому рівні і не має цього роботи. І тут маніпуляція номер один. Наступне питання, яке у мене є в голові, це чи власниця знала про те, що її записують. Бо у нас записувати людину без дозволу, без попередження також не можна. І це також в копілочку тих людей, які начебто виглядають гарно і начебто захищають тих, хто обездолений, але так само тут є питання до їхньої комунікації, чи вони повідомили людину про те, що її записують, вона про це знає. Навіть здається, запитали згоди. Навіть там треба не повідомити, а вас буде записувати, ви не проти. Щоб прозвучало те, що людину записує, щоб вона про це як мінімум знала. Монтажа, але можна дізнатися. Про це варто дізнатися. І ще в мене був коментар, але зараз вибув з голови. Якщо я згадаю, то я можу додати. Щось там ще цікавого було. А, про те, що вона сказала, що вона зараз не може розмовляти, їй треба дуже швидко. Зазвичай вихована людина, це про культуру комунікації, власне. Вихована людина, коли дзвонить, вона в першу чергу питає, чи вам зручно зараз говорити. Якщо людина каже, що їй не зовсім зручно, це значить, що давайте ми з вами домовимося, поговоримо наступного разу. І це також частина культури комунікації. Тому це така трошечки маніпулятивна історія, бо наче виглядає, що явно видно, хто хороший. Але якщо зробити глибокий аналіз саме на комунікації, то тут не до кінця те, хто здається хороший, робити. Вони от. Ні, тут же ж вони викликали емоції, як же ж так? А там ще сидить манатик і такий. Йому дуже соромно за те, що відбувається в його рідному місті. Важливий нюанс. Я, на жаль... Вам здається, за друге, там хоча б журналісти і публічний простір, чи треба враховувати. От я про це якраз хотіла проговорити. Вони випустили пост про те, що вони не поділяють ставлення керівниці. З нею буде проведена розмова. Я спеціально, це було в травні місяці, я спеціально, коли готувалась до нашої з вами зустрічі, зайшла на сторінку Львівської майстерні шоколаду. В надії, що я побачу пандус. Ну, мені не треба їхніх слів, мені треба цей клятий пандус. Його нема в їхніх соцмережах. Ну, тобто, ну, вони написали оцей пост, Шоколячий експрес проїхався. Я думаю, що показники трохи там... Ну, там ще люди згадали, що у них там якийсь шоколад був нехороший. Бо люди вже такі, а, там ще була проблемка, ми вам все згадаємо, ребята. От, я думаю, що, на жаль, багато кого з нас тут, можливо, також, ну, як не нас особисто, а наших клієнтів катали на цих експресах. От, і, власне, хочу розглянути ще три кейси, які викликали великий резонанс, і також, можливо, обговорити. Ой, в фонді Ніни Соколової, бачили, так? Просто це дві фотографії зробила я. Це умовно четвер, це умовно п'ятниця. Ну тобто це прямо на наступний день. Спочатку є реклама, на наступний день немає. На жаль,
це була кампанія, яка намагалась привернути увагу до того, що велика кількість депресії, і це фонд, це гаряча лінія психологічної допомоги. Вони її таким чином рекламували. Такими фразами, це була дуже гучна історія, вони досить швидко відреагували. Є в мене мораль на цю тему, яка буде пізніше. Історія про тризуб, тому що... Я попередньо, можна додам просто? Давайте. Тут цікаво, і це знову ж таки цікаво поспостерігати, як з роками змінюється, ну скажімо, суспільство. Так. Тому що, ну, в 90-х, на початку 2000-х в метро була фраза, та? Виходу немає. Та? Вони її зняли. Вони її зняли, але через зняли коли? Це. Так, так. І знаєте, люди від початку заснування київського метро в 60-му році до початку 2000-х, там всередині 2000-х, ніхто не зважав на цю фразу, виходу немає. Ну, потім її замінили на вихід далі. А тепер можна порівняти, як тут, далі буде гірше. Повісили, на наступний день зняли. Ну, тобто тут уже швидко реакція. Вони швидше реагують. Для мене, до речі, це класно. Дякую, що ви нагадали, що це дійсно був цей скандал. І піарниця метрополітену київського написала, що у них взагалі-то був кейс. Типу, Наталка Макрогон, здається, її звати, якщо не помиляюсь. Так що, і вони навіть зняли табличку в метро. Що ви робите, фонд Яніни? Ну, типу, не треба. Але вони швидко відреагували, всі помиляються, і це нормально. Ну, і, власне... тут інтересно, помиляються ли вони чи ні? Смотрите, ну, тому що все, давайте поговоримо так. А ви думаєте, чекайте, давайте вернемось? Давайте вернемося. А скільки б людей увиділи б на лайтбоксах там? Ну, дуже... предположим, там... Да. 100 тисяч, учитывая интенсивность рекламного шума, да, и в то время, когда уже когда для того, чтобы сообщение увидели, стандартная формула 3+, 3 больше контакта уже не работает, да, то надо намного больше, чтобы увидеть, сколько людей узнали из СМИ и соцсетей про эту рекламную кампанию после этого скандала. Але якщо когось це спонукало до самогубства. Слушайте, ну ми от зараз обсуждаємо з вами цінності, обсуждаємо красних директорів, цінності, важливість чоловічої свободи, там, все таке. І ми тут же вважаємо аудиторію за повних ідіотів, які на основі цієї інструкції будуть кончать жизнь самоубийством. Не сильно ли там на инструкции в стиральной машине может тоже что-то быть плохо, там не закрывать? Почему она мне указывает, да? Мне кажется, что в данном случае рекламная кампания сработала очень хорошо. То, что... И знаете, в чем еще меня вот конкретно этот кейс бесил? Да? А в том, что те, кто катали на Шакаличем экспрессе фонд Янины Соколовой, который пытался достучаться к людям, которые хуже всего, те, кто катали, им не хуже всего. Катали все по приколу просто. Это как мы, как интернет-аудитория вписывается вообще за все хорошее против всего плохого. Потому что надо продавать надо только сильную эмоцию. Все телевизионщики знают, что полутона не работает. Эмоция должна быть сильная, выраженная, чтобы она была понятна. И поэтому и они за компанию прокатали компанию. Может быть, да, увидели благодаря скандалу много людей, но если бы повисели еще неделю, может это кому-то помогло, может кого-то спасло. Но мы же не дизнаем. Не жаль, че не счастье. Ну потому что какая-то Галина Петровна, 55 лет, сказала, что мене це обурює. Микола, їх було так багато, що Галина Петровна. Я думаю, насправді я можу сказати про те, що це креативна реклама, але вона не враховувала контекст. От і все. Ну, тобто контекст, дійсно, от мені сподобалося, от як ви сказали. Контекст не був врахований, і вона не спрацювала, і така реакція була. Я ще можу зрозуміти, знаєте, виходу немає. Ну, так, да, воно якось, ну, м'яко, але можна його замінити. Тут воно ж на противагу сигнала. Ні, ну буде лише гірше, ну вибачте, ну буде лише гірше. Там же ж припис, там просто треба дивитися, там же ж далі припис. Ну, хто його читає, ну, той от, припис? Да, але це було креативно. Буде лише гірше, дякую, я, в принципі, ну, нічого не очікувала. Перепрошую, так. Мені здається, що тут ще проблема в тому, що до таких кампаній мають залучатися спеціалісти, бо комунікаційники не можуть знати абсолютно все, і тому, якщо робиться якісь такі складні кампанії, то тут, як мінімум, треба
треба було, що це показувати психологам. Якраз всі психологи, які на це дивилися, казали, що так робити категорично не можна. Вони казали, ніби, що вони плідно і потужно. Там була велика агенція, до речі, значить, це вже не то. Значить, це психологи ТЦК були, я не знаю. Це була виключна пропозиція агенції. Це питання до залучення експертизи різних людей, і не тільки комунікаційників, бо іноді комунікаційники вірять в те, що вони боги і знають все. Мене про це я знають, хто як буде на що реагувати, але це треба показувати також експертному середовищу, бо експертне середовище іноді дуже несподівані речі дають, та можуть також. Тут є дві сторони, до речі, я забіжу наперед, тому що ви забрали те, що я хотіла сказати, дуже вам за це вдячна, тому що дійсно залучати сторонніх експертів для того, щоб чекнути ще раз, а не думати, що ти такий найрозумніша людина на світі, і дати собі можливість спитати ще у когось, це з однієї сторони. З іншої сторони, отут, до речі, кейс Банди, хочу вам його нагадати, йому вже майже 2 роки. От, але він насправді про те, вони молодці, швидко відреагували, швидко вибачились, і ну, таке от відбулось. Але що відбулось з артистами? Вони довірились Банді, вони подумали, що ні, ну якщо Банда пропонує, вони ж фігні не запропонують, правда? І хто там перевіряв цей призов? Ну, тобто, і отут дві сторони однієї медалі. З однієї сторони, не думати, що ти найрозумніший комунікаційник в цьому світі, а запитати, що у людей, зробити прям велике опитування. Не полінуватись, заплатити якомусь сторонньому експерту. Там зовсім інше було. Там чітко було просто не нагадувати свободу, розумієте? Ну, тобто, це ж... Вони не нагадали про свободу. Там, от, вони просто хотіли впровадити новий символ, розумієте? Типу, не враховуючи історії і так далі. Ну, тому що цей символ тризуба міцно асоціюється із свободою. Це правда. Його свобода. І тому вони під святкування Дня Незалежності почали вигадувати, там, ну, скажімо так... Вигадали, молодці. Тут навіть питання більше до піарників, артистів. Оскільки я була трохи на цій стороні певний час, то коли до тебе приходить якась крута агенція, чи просто хтось крутий і каже, от ми робимо це, ні, ну це якщо сила авторитету. І ти думаєш, ні, ну якщо це пропонують такі люди, то там не треба, певно, перевіряти. Хоча знову ж таки, народний рух, це символ народного руху, і тим більше. Це визвольний символ. Ну, тут просто, як вам сказати, ну, історія. Тут потрібно... Це вже історія, слава Богу, з вами. Ні, не це. Мається на увазі, коли що, так само ти впроваджуєш симу, ти маєш так трошки розумітися. Як колега говорила, якщо не знаєш, звернись до спеціаліста, який розбирається в цьому. Тобто, що значить так той чи інший симу? Це правда. Ну, в даному випадку до сексологів чи до кого там треба було звернутися. Я мемологів. Ну, типу. Мемологів. Багато до кого. Ну, було класно, що ми можемо про це поговорити наразі. І на цьому тижні, здається, була історія, коли граната вибухнула в зігзагі тут на Рейтерській, я думаю, багато хто бачив. Я також така думаю, ну, кейс, ми можемо його обговорити. Війна, комунікація, все складається. Хто не в контексті, розказую. Кафе «Зігзаг» на вулиці Рейтерська. Почались новини про те, що ой, вибух в кафе, щось сталося. Як виявилось вже з цього допису, що на барі стояла учбова граната, і один з людей, хто там сидів на цьому барі, попросив бармена подивитись на цю учбову гранату. Взяв, крутив, і вона вибухнула. Ну, поліція, новини про те, що там була прекрасна новина, що на Рейтерській бомба. Ну, тобто, звісно, телеграм-канали такі, ну, зараз зробимо. От. І «Зігзаг» в той же день, здається, він вийшов з комунікацією про те, що так, ми подивились, дійсно була така історія, і ми найближчим чином, ну, ніхто не постраждав, на щастя, ми найближчим часом вирішимо, що ми будемо робити. Це було, здається, вівторок, так, сьогодні у нас п'ятниця, я спеціально перед нашою зустрічю зайшла подивитись, поки що дій нема, але я б хотіла... Це середа була. Середа, о, дякую, о, ну, насправді, ну, типу... 2 доби у нас було. Поки що, я побачила, сьогодні вони запостили шакшуку. Ну, якщо кому важливо, ми можемо. Ми знаємо, що у «Зігзаг» є шакшука, і вона, до речі, реально смачна. Але я не про це. Я про те, що чого хоче «Шакалячий експрес»? Шакшуку зараз? Вона хоче якихось дій. І там були дуже...
це важлива штука, що були дуже кльові коментарі. Ну, тобто, просто бери коментар, роби за цим коментарем, як дорожна карта, роби собі це, і ти молодець. Хтось написав, насправді це дуже повчальна історія, важливо, щоб кожен, хто її побачив, зробив свої висновки. Чи сподіваюся, що до бармена питань керівництва закладу не ставитиме, а людям варто частіше дивитись повчальні відео від ДСНС. Величезна робота проводиться ДСНС з приводу розмінування і поводження. Чи ребята, у вас є прекрасний просто інфопривід зробити навчання з командою про мінну безпеку. От, ви піднімаєте класну задачу. Ну, коротше, це моя ідея. Можливо, у когось з вас буде якась інша. Тому що, от, просто, бери і принось користь суспільству. Вони думають. Ну, може, можливо, я сподіваюся, що вони щось таке зроблять. Тим паче, що там, ну, типу, там тусовка дуже прогресивних і свідомих людей. Наскільки? О! Парапам! Я думаю, що треба в коментарі прийти і сказати, ребят, ну ми знаємо ваші проблеми, у нас є рішення, до речі. От. І це те, про що ми говорили, що мені хотілося якимось чином ці декілька кейсів зафіксувати. І це те, що 100% один з гріхів знайде на 100% як правильно, і інший. А, там класний мем, до речі. Там сидить котик з пташенятами, і він також не знає, як правильно. Я думаю, що якщо і котик не знає, то комунікаційники не знають. І отут звертатись до експертизи. Безпрозрачна тема. Ні, ну. От, комунікації. І насправді звертатись до спеціалістів і знімати корону, і, ну, типу, це нормально. Отут, до речі, також тут я трохи запозичила з спільноти «Як ти, брат», яка війною і комунікацією під час війни опікується, там один з принципів – це відмова від власної експертизи. Тому що ніхто не жив до 2022 року в активній, ну, можливо, дійсно хтось жив, але більшість з нас не були свідками тих подій, які зараз відбуваються. І насправді мало хто знає, як правильно, а можливо, і ніхто не знає, як правильно. І оце відмовитись від власної експертизи і корони і сказати, блін, а от треба попитати. Це дуже, мені здається, може бути корисно. І дуже класно, до речі, тоді залучати колег з інших секторів. От ви можете між собою поговорити. І це також дуже класно, тому що свіжий погляд. Наприклад, одна людина з банку, інша з фарми. Ну, і це може бути дуже, особливо, якщо ми говоримо про соціально чутливі теми. І інший гріх протилежний – сліпа віра умовному авторитету, який начебто все знає. Ну, в такі часи, як у нас, зараз ніхто нічого не знає на 100%, тому, власне, так і живемо. І у нас питання про негатив, плітки, шакалячі експреси. Знаєте що? Я, отут я вже прям все, ми вже обговорення. І цікаво, в мене є така думка, що дуже багато говорять, що оці шакалячі експреси, негатив – це от чисто національний вид спорту українців. От, я взагалі з цим категорично не погоджуюсь. Люди не заходили на рейдинг. От, ну типу, та можна подивитись, от я нещодавно згадувала, до вас їхала, думаю, так, який є приклад. Згадала історію з Бекхемом, коли він програв якийсь матч, він там щось не забив, тоді не було соцмереж. І великий на Нетфліксі є цей документалка про його шлях. І до нього підходили на вулиці люди і плювали йому в обличчя. Його фізично тоді, за те, що він там щось не забив. Це Англія, це не Україна. Ну там він пенальті не забив. Ну, вибачте, як я то за такою побілу. От як ви вважаєте, це дійсно суто, типу, прям особливість українська? Чи ми трохи на себе наговорюємо? Наговорюємо. Правда наговорюємо? Просто нам невідомо, можливо. Ну, о, ми просто не дивимось на інші, так? О, до речі, це прям дуже... Ну, ми насправді досить сильно сконцентровані на тому, що відбувається у нас, бо відбувається багато чого. Відверто. А скількома мовами говорить середньостатистичний українець? Здавайте так, що він може почитати і що він може оцінити, бо такі коментарі і гумор особливо, вони можуть бути такі, що 10 класів школи недостатньо, потрібно глибоке знання. Це правда.
І насправді, ну, я думаю, що тут більшість з вас знає, від чого цей хейт, і мені цікаво, що з ним робити, і мені цікаво, що робите з ними ви. У мене були кейси, коли я ще працювала піарницею різних артистів, одразу скажу, я працювала піар-директоркою одразу, в кінці лекції, така, ну, я одразу скажу, я працювала піар-директоркою лейблу «Мастерська». От, цей лейбл належав Івану Дорну, тому я трохи знаю про хейт і десь... А що ви скажете про його виступ в Казахстані? Нічого, а я вже більше, ніж 2 роки, я не працюю. Просто я, щоб ви зрозуміли, що певна експертиза в цьому є. От, і тому, власне, коли я тоді працювала з мастерською, в мене не було відповіді на це запитання, що робити з цим хейтом. Ну, особисто. Ну, типу, є методички, умовно, як працювати з негативом, але як піарнику вивести це все, коли він переживає за свій проект? Ну, типу, в мене відповіді не було. І я знайшла, до речі, у своєї колеги, знайомої, приятельки, психологині. Вона тоді сказала, що якщо на тебе лється, їде на тебе шоколадчий експрес, подумай, що ти не тільки одна характеристика, як ми говорили про людей з інвалідністю. Ну, ти не тільки піарниця, чи піарник, чи там менеджер, чи хто. В тебе дуже велика кількість твоїх плюсів, ну, твоїх ролей. І це тільки зачіпає тільки одну твою роль, а всі інші, ну, типу, лишаються в тебе в нормі, умовно. Що у вас? Ну, типу, що у вас по негативу? Чи були якісь кейси, якими ви хочете поділитися, я нікого не буду заставляти? Як ви з ними справлялись? І що як взагалі? Коли я знаю, що ви хочете? Ні? Ну, я скажу так, я не являюсь комунікаційщиком, я ведуч. Точніше, навіть ближе к аналітику, к маркетологу. Трошки голосніше. Да, да, я можу сказати, що вот то, що я заметил в контексті шоколадчих експресів, дуже важна скорость реакції. И часто бренды, которые больше всех катают, да, в каком-то конкретном скандале, они делают первую ошибку, они закрываются в себе, собирают, наверное, там, не знаю, круглый стол короля Артура или что-то такое, да, и очень долго генерят какой-то ответ, ну, окей, это может быть целая стратегия там коммуникационная, как справиться с пожаром. Но они не делают главного, они не показывают, что да, мы вас услышали. Короткий ответ, да, мы вас услышали, это как коллеге сказать, извини, я сейчас не могу заняться твоим вопросом, но я вот тогда-то, типа, ну вот, через столько-то дней, ну, там, дней, часов дам ответ. Это нормально, это хорошо. Так же само, вот конкретно пример зигзага показывают, они дали ответ? Дали ответ. Он потушил пожар? Потушил. Они придумали какое-то всеобъемлющее решение ответа на этот кризис? Нет, не придумали, вот 2 суток думали. Но самое главное, первый пожар они сбили, они показали, что да, мы услышали, мы тоже не согласны, ну как, мы не согласны, мы так же само, как вы, переживаем, мы делаем с этого вывод. Аудиторию, видимо, как я вижу, это устроило. И вот, а часто бывает, что я вот это, к сожалению, не могу вспомнить, в контексте какого скандала это происходило, но я вот видел вот буквально в Твиттере, там неслось это все очень быстро, я регулярно обновлял приложение, чтобы смотреть, как оно там во всех деталях, как там пинают ногами, руками, кто-то кричит, сейчас я его стулом, наверное, разойду. Но там была конкретная история в том, что бренд, что SMM-щики бренда, что сделали? Вначале они удаляли комментарии, потом начали отвечать, да нет, там все нормально. Ну, то есть заверять, что это не проблема. Потом это шло почти сутки, потом оно, видимо, все-таки дошло, подозреваю, там, до владельца или там до какого-то высокого руководства. Он сказал, что вы делаете? Бренд тут же развернулся на 180 градусов и сказал, да, мы все знаем, мы все помним. Ну, зачем? Ну, это очень... Максимально непоследовательно. Это очень странно. Да. Нет, смотреть за этим интересно, но понимать, что в это время чья-то репутация, должность уходит до нуля, это не очень весело. И поэтому, мне кажется, адекватный ответ, что мы вас услышали, да, мы разделяем ваши ценности, мы тоже считаем это важным, то, что у нас произошла какая-то проблема, вот этот первый ответ, он важен. А потом думайте.
Просто скажіть, чесно скажіть своїй аудиторії, що ви так же озабочені, як і вони, і все. Ну так, тут важлива ця щирість, тут я прям 100% погоджуюсь, і дати зрозуміти, що ми бачимо проблему, ми шукаємо рішення. Нам не все одно. Потрібно поважати клієнта та його потреби, його негодування, скажімо так. І якщо йому це болить, ми маємо розділяти його біль. А потім вже вирішувати, чи правий, не правий, там, і подалі дії свої коригувати стосовно цієї ситуації. Але, по-перше, так, як сказав колега, дати надати зворотній рядок і надалі вже комунікувати. Дякую. Ой, мені... Просто є різні історії. Я бачила, чула велику кількість піарників, які на ці шакалячі експреси реагують дуже гостро, як на свою особисту якусь проблему. І тому реакції дуже різні, мені дуже радісно чути вашу.